допоможіть врятувати дворічного Федю Носача. У хлопчика нейробластома правого наднирника 4-ї найважчої стадії з метастазами у печінці. Малюк вже пройшов 2 курси хіміотерапії, потрібно ще кілька, а потім аутотрансплантація стовбурових клітин і сцентиграфування за допомогою радіоактивного йоду. В Україні таких процедур не роблять. Готові лікувати Федю у клініці німецького міста Вюрцбург. Потрібно 214 тисяч євро. Лікарі погодилися отримати частину оплати, аби почати негайне лікування хлопчика. До 16 лютого батькам потрібні 16 тисяч євро. Реквізити на ваших екранах та на нашому сайті. Не залишайтеся байдужими.